ще одна акція у нас триває, це така досить масштабна акція «Макулатуру на життя». На сьогоднішній день, ну, я вже минулого разу говорила, це ми збираємо макулатуру для того, щоб закупити за ці кошти тепловізор для бійців 41-ї бригади, серед якої багато наших буковинців. Вже на сьогоднішній день зібрано 17 тисяч гривень, залишилося зібрати всього-навсього 49. Якщо перевести це на макулатуру в такому цікавому еквіваленті, це 24,5 тонни. Хочу відмітити, що це небагато, тому що буквально в п'ятницю ввечері ми здали, вивезли все з бункера, весь папір, який в нас був, і на сьогодні вже маємо десь пів тонни точно є. До нас приносять макулатуру всі, починаючи від пенсіонерів, які перебрали свої підшивки газет, такі дуже гарні, дуже цікаві і досить сентиментальні речі люди приносять. І закінчуючи цілими підприємствами, які збирають макулатуру для того, щоб хлопці могли мати додаткові очі і почувати себе комфортно там на війні і могли врятувати своє життя.